мене так сьогодні вийшов кліп Мед. Honey. Двомовна пісня, спеціально створена двома мовами, аби ми могли, як і робимо усі, бути почутими в усьому світі, у своєму супротиві і показувати, яка красива і сучасна музика України. Кліп був замовлений в українського режисера Генрі Ліпатова. В нього давно існує своя компанія Beverly Films. Над кліпом працює завжди команда, ну, до якої залученості в мене як в артиста взагалі немає. Тому що це безпосередньо люди, які щось фарбують, щось малюють, хтось колор робить колір кліпу, хтось робить постпродакшн, хтось робить монтаж. І всіх цих людей я ніколи не знаю і ніколи з ними не дотична. Дякую всім, хто показав мені сьогодні, що люди, які були дотичні до цієї роботи через компанію Beverly Films, виявились чи з російським громадянством, чи як зараз я це буду розбиратися. Мені так само неприємно, тому що для мене війна існує з 2014 року, і я на інформаційному і на культурному супротиві знаходжусь давно і завжди. Тому ніякої зради немає. Це точно собі відмітьте. А вибачення компанії, звісно, я запрошу. Дякую всім, що ви це все бачите і переходите, і очищаєте наш простір. Це так само і мій мікропростір. Мені неприємно. Тому що Росія – терорист. Так? І поки вони не вибачаться, вони всі терористи. Отже, всі добре знають мою позицію. І відноситись так само до усіх робіт. Я думаю, що для кожного це буде в поміч. Зараз прокинеться в США Генрі, режисер, і запише своє вибачення. Дякую.